Доброго дня, шановні колеги. Хочу вас проінформувати, що на минулому тижні відбулося засідання керівників центрів надання адміністративних послуг, які надають і працюють в кожній області України. І ми прийшли до висновку того, що сьогодні альтернативи надання і обслуговування людей на місцях щодо створення центрів надання адміністративних послуг не існує. Тобто ЦНАПи і ті послуги, які сьогодні надаються населення, які повинні бути створені, і законодавство, яке було прийнято в минулому щороці, якраз надає повноваження органам місцевого самоврядування все необхідне для того, щоб забезпечити якісне надання послуг. Також хотів би сказати, що моїми колегами зареєстровані законопроекти, які також врегульовують і дають можливість фінансування цих ЦНАПів, і ті кошти, які будуть братися саме під час надання цих послуг, будуть 100% надаватися і будуть переходити в місцеві бюджети для того, щоб ці послуги були більш якісні. Тобто альтернативи щодо надання послуг органам місцевого самоврядування від отримання будь-якої довідки з ЖЕКів до реєстрації транспортних засобів чи виготовлення закордонного паспорту на сьогоднішній день, крім того, що вони повинні надаватися абсолютно прозоро, зрозуміло, в таких центрах не існує. Тобто ми сьогодні працюємо над цим і будемо робити все можливе для того, щоб ці центри запрацювали в кожному обласному центрі, в кожному районному центрі, і це було зрозуміло як для людей, так і для влади, яка сьогодні зобов'язана надавати такі послуги. Дякую. Тарас Кремінь, Народний фронт. Я підтримую свою колегу в частині того, що такі центри повинні бути в кожній області, але, звичайно, треба зосередити увагу в тому числі і на Донецькій, Луганській областях, де питання забезпечення прав дітей на здобуття середньої освіти, вищої освіти повинні бути серед пріоритетів нашого Міністерства освіти і науки. Хотів би сказати, що сьогодні було проголосовано і підтримано за основу декілька законопроєктів, які на перспективу повинні визначити стратегію розвитку освітньої галузі в Україні. Це закон України про освіту, який ми хочемо уважно розглянути на нашому профільному комітеті освіти і науки, а також про штатний розпис. Сьогодні разом із тим відбувається у стінах нашого комітету міжвідомча нарада щодо організації проведення державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання для дітей-випускників загальноосвітніх закладів, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Я вважаю, що це другий пріоритет, який має стати ключовим для реалізації наших освітніх політичних завдань. Тому треба серед основних завдань, які стоять на порядку денному, зосередитися на таких. Звичайно, треба розуміти питання спрощення процедури перетину кордону, для того, щоб діти в період проведення ЗНО, а також підготовки до нього, мали вільний доступ до опорних навчальних закладів. Це, звичайно, безкоштовні курси для підготовки для зовнішнього незалежного оцінювання, які абсолютно відрізняються від ЄГЕ, яке нав'язує Російська Федерація. Це, звичайно, інтенсифікація виїзних засідань профільних комітетів і, звичайно, нашого освіти і науки не тільки до Донецької, Луганської областей, але й туди, де знаходиться найбільша концентрація вимушених переселенців. Це, звичайно, організація дистанційного навчання, яке є надзвичайно важливим. І розуміючи те, що аналогічні проблеми ми маємо із випускниками цього року, 15-16 навчального років серед тих, хто знаходиться на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, то й стабілізація ситуації довкола Таврійського університету імені Вернадського, це єдиний вищий навчальний заклад АРК Крим, який виїхав на материкову Україну, потребує нашої допомоги в частині виділення приміщень, в частині фінансування і в частині іншої державної підтримки. Тому на завершення додам, що наш комітет розширив свої повноваження, і ми вчора прийняли рішення з тим, щоб питання реалізації права на освіту переміщених осіб, створення умов для діяльності навчальних закладів та наукових установ в зоні проведення АТО були нашими ключовими пріоритетами нашого комітету. Я вважаю, ми повинні, особливо сьогодні, коли ми вшановуємо і згадуємо усіх загиблих на Київському Євромайдані, коли ми згадуємо наших загиблих учасників АТО, поранених, травмованих, не забувати про проблеми дітей в зоні АТО, не забувати про дітей загиблих, про тих людей, кому ця війна завдала надзвичайних і людських, і життєвих втрат. Дякую.